Через значне зниження температури, морозну погоду на грип та ГРВІ почало хворіти усе більше дітей. На уроках більше половина класу відсутня, тому у Перечинському районі карантин триває. Медики дають таку інформацію, що є карантинний бар'єр, цей перевищений, тому оголосили карантин. За словами медиків, цієї зими підпоріг у їхньому районі було перевищено більше, ніж на 105%. За минулий тиждень захворіли на грипоподібні захворювання 96 осіб. З них госпіталізовано 23 особи. Найбільше хворіють діти від 0 до 4 років. Інна Гавриляк каже, захворюваність спадає. До того ж, вона дала кілька порад, як запобігти захворюванням. Для профілактики поширення гострих вірусних респіраторних інфекцій, вологе прибирання, провітрювання, гуляти на свіжому повітрі, здорове харчування, вітамінотерапія, позитивний настрій і хороших емоцій.